Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, я 100% шопоголічка. І зараз, наразі, так як в нас, по-перше, з'явилась неймовірна кількість класних українських брендів. По-друге, всі ми знаємо, що в нашій країні йде війна, і я вважаю, що треба підтримувати саме українські бренди наших виробників, наших дівчат та чоловіків, які створюють дуже класні речі, які навчились працювати в таких страшних умовах. Тому це вже моє третє відео по моїм улюбленим українським брендам, які я раджу від усієї душі. Хочу сказати, що це не реклама, тому що мені вже пишуть бренди, що ми також хочемо потрапити до вас на канал, але ні, я беру тільки ті бренди, які я сама собі придбаю за свої власні кошти, або ті бренди, які є в моєму вішлисті, можливо, я їх бачила наживо, але є ті бренди, які я навіть не бачила, але я 100% впевнена в їх якості. Тому поїхали. Перші попередні частини я додам вам обов'язково, якщо ви їх не бачили, раджу передивитись, і також скажу, що можна подивитись на ті бренди ще і тому, що вийшли нові колекції у тих брендів, але я вже не буду про них знімати відео, так як ці відео вже є на моєму каналі, але колекції в них неймовірні. Тому поїхали сьогодні. Сьогодні в нас третя частина, і перший бренд – це Колосова. Це бренд з мого рідного міста, з міста Дніпра. Цьому бренду вже скоро буде, за 2 роки йому буде 10 років. Він працює з 2015 року. Це бренд чудового базового гардеробу для сучасної жінки, для жінки, яка працює в офісі. І нещодавно в нього вийшла нова колекція, яка називається «Фотокартки з Нормандії». Що мені там сподобалось? Це жакети, це блейзери, штанці і жилети. Зауважте, що це жилети і штанці не з льону, що це костюмна тканина. Такі речі ми можемо носити як в офіс, так і, звичайно, на прогулянки, на будь-які свої події. І дуже класно, що вся їх колекція, вона комбінується в окремий капсульний гардероб. Тобто можна придбати в них 5-6 речей, і вони будуть чудово поєднуватись одні між одними. Також ще згадала, що там є чудові футболки, і у смужку є класний костюм, сорочка, шорти та ще якась третя одиниця, я не пам'ятаю, але обов'язково подивіться. І усі посилання на всі бренди я залишаю, як завжди, під своїм відео. Наступний бренд – це Freo. Це новий бренд, який створений під час війни. І я давно на нього дивлюсь. У мене нічого немає з цього бренду, але я обов'язково собі придбаю. В нього, знову ж таки, вийшла нова колекція, яка називається Maritime, з такою морською трохи ноткою. Що мені там сподобалось? Топи, спідниці. Дуже класний, пляжний, це навіть не рушник, а такий як плед, чудового рожевого кольору із бавовни. Великий розмір, тому якщо ви плануєте пляжний відпочинок, я дуже сподіваюся, що всі українці зможуть собі дозволити цього року або найшвидше, якнайшвидше пляжний відпочинок. Ця річ в них класна. Що в них також є? Знову брюки, штани чудові, мені здається, жилети також, і є класні блейзери. Там я їх раджу обов'язково. Там, до речі, майже 100% вовна у складі, але, скоріш за все, вона дуже тоненька, тому що це літня колекція, і вам влітку в ній буде також комфортно. Наступний бренд – це Дія-Дія, це бренд зі Львова. У Львові є бутик, я була в їх бутику. Вони власноруч створюють весь одяг на Закарпатті. І що класно, вони оновили повністю свій бренд. Я була в них до оновлення. Зараз після оновлення вийшла нова колекція. Я в неї закохалась повністю в усю колекцію. Раджу там придивитись до суконь і до костюмів з льону. Там вже в нас якраз таки з льону будуть брючки, будуть шорти, будуть жилети, які дуже актуальні зараз. Будуть сорочки, костюми сорочки плюс шорти, сорочки плюс брюки і так далі. І ще в них неймовірні зйомки, просто можна зайти, подивитись і насолодитись оком від цієї краси. Наступний бренд – це Куш. Я також була в їх бутику у Львові, він дуже красивий, тому якщо ви там будете проїздом, або якщо ви там живете, обов'язково завітайте. Я просто завітала в гості, я нічого не купляла, але їх бутик на рівні якогось люксового європейського бренду. В них також вийшла нова колекція, називається Scent on Skin. Що мені там сподобалось, це 100% сукні. Я там звернула увагу на сукні Максі, сукні Міні,
усі чудові, неймовірні, зайдіть і подивіться обов'язково. І також вони випустили класне взуття, взуття дуже трендове, взуття зі шкіри і супер сумка, сумка тоут, це називається Tulip Tote, тому що вона у формі тюльпану, вона знизу до гори розширюється. І ця форма актуальна. Я в своєму відео по сумкам з мідл-сегменту розказувала про таку форму. Тому, якщо вам вона сподобалась, але ці вартості, ці ціни були для вас за високими, Вкуш є супер варіант. І ще й українського виробництва. Наступний бренд – це Minim. Це бренд з джинсами та шортами для жінок та, що цікаво, для чоловіків. Я знаю, що цей бренд працював до оновлення, це його оновлення, але я не була знайома з ним тоді. І що скажу, що там я б звернула увагу наразі саме на джинси. Я впевнена, що вони будуть розширювати лінійку, але вже зараз в них є дуже класні джинси на жінок та на чоловіків за вартість приблизно 3 тисячі гривень за пару. Наступний бренд – це Омелія Ательє. Я з ним давно знайома, я давно за ним слідкую, тому що в них і класна ідея, і неймовірне вираження цієї ідеї, створення тих речей. Це Upcycle бренд, вони використовують вінтажні сорочки, вони їх переробляють, вони їх редизайнять. І раніше в них були колекції з камінням, тепер в них нові колекції неймовірні з квітами. Тому що дизайнер цього бренду, власник цього бренду, він залишив квіти у себе вдома, коли розпочалась війна, він був вимушений поїхати. І коли він повернувся, він помітив, що ці квіти померли, але вони залишились такими ж красивими та чарівними, якими їх створила природа. Тому його нова колекція з квітами, і я закохана в кожну окрему річ з нової колекції. Наступний бренд – це Lola Bra, це бренд нижньої білизни. Також нова колекція з котону. Суперові базові комплекти з бра та трусиків, є різні варіанти трусиків, різні варіанти бра, в мене цілих два комплекти, я взяла один котоновий, один із сітки, і я дуже задоволена обома, і обов'язково звертайтесь до них в директ, якщо вам потрібна допомога з розміром, саме для того, щоб ці комплекти були дуже комфортні для вас та вашого тіла. Наступний бренд – це Norba. Це бренд спортивного одягу, але в них також з'являються сукні, з'являються, мені здається, майки, декілька речей є не спортивних, а я в них придбала собі купальник, яким я дуже задоволена. Дуже класні в них є купальники, якщо ця тема для вас актуальна, обов'язково подивіться в них на сайті. Наступний бренд – це Guzema. Я хочу звертати вашу увагу також і на ювелірні вироби, які створені в Україні. Щодо Guzema, це бренд люксового сегменту. Вони використовують коштовні каміння, вони використовують коштовні метали, це золото, біле золото та діаманти. Але в них є суперові моделі для заручин, для обручення, тобто обручальні каблучки. В них є дуже класні сучасні варіанти прикрас на шию та сережок, які можна регулювати їх довжину і в сережках, і в прикрасах на шию. Мені дуже подобаються їх каблучки. Я обов'язково залишаю вам посилання, подивіться. І що ще мені подобається, що цей бренд робить благодійні акції та благодійні продажі та допомагає ЗСУ. Взагалі, майже всі бренди або всі бренди допомагають ЗСУ, просто не всі про це кажуть і не всі створюють саме благодійні акції. Наступний бренд, знову ж таки, прикраси, але це вже в нас мідл-сегмент, це буде срібло, це буде позолота і також вони виготовляють із золота під замовлення, називається Чего, Instagram Чего Jewelry. Що тут раджу подивитись, на що звернути увагу, це на прикраси на шию з літерами. Я дуже довго шукала, я ще 5 років тому мріяла про літеру від Celine, так її не придбала. Зараз цих літер вже багато, і це вже скоріше антитренд, а не тренд. А саме в цього бренду я нарешті знайшла літери, які мені подобаються. І також в них класні каблучки, класні сережки, дивіться. Наступний бренд також прикраси, але це вже в нас супер мас-маркет сегмент, називається Indie Jewelry. Тут в нас будуть не коштовні, звичайно, матеріали, але вартість просто чудова, вартість дуже демократична. І я усім своїм дівчатам та жінкам кажу прикрашати свої образи саме з прикрасами. Каблучки, браслети, сережки, прикраси на шию, кафи, наприклад, що завгодно, тому що
Ми можемо вдягти навіть просто чорну футболку, білі джинси і додати прикрас, і таким чином завершити образ і зробити наш образ дуже цікавим, цікавим для ока, красивим, актуальним, сучасним, трендовим, просто завершеним класним образом. Наступний бренд – це Fjord, це бренд головних уборів, і мені дуже подобається їх Sailor Hat, це така шляпа моряка, і також нещодавно в них вийшла бейсболка. Класний бренд, тому що вони не пишуть свою назву, ніяких там нема наліпок, нашивок і так далі. В них дуже такий тендітний лейбл, і от саме на шляпу моряка та на бейсболку я звернула увагу, додала в свій вішліст, додала своїм клієнтам в їх шопінг-листи, і якщо ви шукаєте такі класні головні убори, які будуть незвичні, але при цьому українського виробника, обов'язково зверніть увагу на цей бренд. Наступний бренд – це Стан Буття. Це новий бренд, який тільки ось там декілька днів або тижнів тому з'явився. Це бренд молодої дівчини, яка є моделлю, і вона вирішила відкрити свій бренд прикрас для волосся. Там вже сьогодні є дуже класні дерев'яні прикраси, якими можна оформити хвост або гульку. І також в них є сатинові гумки для волосся, резинки для волосся. Не знаю, чому цей бренд схопив хейт на своїй сторінці в Instagram, тому, будь ласка, підтримайте його. Я вважаю, що кожний бренд може сам вирішувати, яку вартість йому ставити, які матеріали використовувати і так далі. Мені сподобався цей бренд, особливо наразі дерев'яні прикраси для волосся. Я б їх обов'язково використовувала в своїх образах та в образах своїх клієнтів. І останній бренд, що буде смішно сьогодні, але я дуже хочу з вами поділитись. Я була на ретриті, на йога-ретриті, і брала з собою фізі-батончики, які я скуштувала вперше. Вони мені настільки сподобались. Там суперсклад, без глютену, без цукру, без лактози. І я куштувала саме протеїнові батончики. Вже зараз я замовила всі батончики, які є. В них є солодкі, але знову ж таки без цукру. І є протеїнові, які класно використовувати під час спорту, до чи після і так далі. Я вам обов'язково залишу посилання на їх сайт. Якщо захочете замовити щось, можете переходити по моєму посиланню. І у вас буде навіть 50 гривень знижка від мене. Вони дуже класні, і я дуже хочу підтримувати не тільки виробників речей, аксесуарів та чогось іншого, а усіх українських виробників та брендів. Тому якщо вам це цікаво, я б зняла окреме відео по тому, що я люблю, але що виготовлено українськими руками, і обов'язково поділилась всім, чим ми користуємось вдома, що ми їмо, п'ємо і так далі. Але про фізі не забувайте, вони класні. На цьому це все. Я вас люблю, цілую, обіймаю. Пишіть, якщо ви хочете, щоб я продовжувала цю рубрику, тому що в мене купа брендів, які я обожнюю, які я ношу або які я хочу носити. І в мене ще є чим ділитись з вами на дуже-дуже багато років вперед. Тому все, до зустріч. Слава Україні!